Вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Про українську журналістику та європейські стандарти у цій сфері ми будемо говорити в нашій студії з Олегом Наливайком, головою Національної спілки журналістів України. Я вітаю вас в нашій студії. І оскільки нас мова буде йти саме і про журналістику, і про європейські стандарти, тому розпочати я хочу саме із заходу, який проводитиметься за ініціативи Національної спілки журналістів. Це європейська конференція Європейської федерації журналістів. Що це, власне, за захід? І я так розумію, ви чекаєте гостей в Києві? Так. Наступного тижня відбудеться такий безпрецедентний захід. Це вперше на теренах Східної Європи ми будемо приймати конференцію Європейської федерації журналістів. Головне очікування – це те, що під час конференції Національна спілка журналістів має бути прийнята до лав Європейської федерації журналістів. Ми пройшли досить непростий шлях. В квітні наш прес-клуб став членом асоціації європейської. І ось нарешті наша вже прийшла черга. Ми до того дуже серйозно готуємося. Очікуємо в гостях керівників Міжнародної федерації журналістів, президента Європейської федерації журналістів, керівників творчих спілок багатьох країн Європи. Конференція буде мати робочий характер. Під час відкриття ми очікуємо виступ посла Євросоюзу пана Томбінського. Після того будуть два дні сесійні засідання. Будемо говорити про ситуацію на медіаринку, будемо говорити про ситуацію з етичними проблемами, будемо ділитись досвідом. Пройде декілька наукових конференцій, присвячена соціальним медіа. Також під час конференції, я думаю, що ми укладемо договір про співпрацю з колегами з Польщі і з Росії. Ну, тобто планів дуже багато. А все це має завершитись в суботу, 23 листопада, у Всесвітній день безкарності. Ми маємо пройти ходою по Хрещатику, де пригадаємо всіх наших колег, які у всьому світі віддали своє життя, виконуючи професійний обов'язок. Ви сказали, що дійсно цей захід з деякою цілею відкриває навіть і перспективи перед українською журналістикою. Тобто ми стаємо складовою загальноєвропейської спілки журналістів. От що з цими перспективами отримує журналістика України? Можливо, якісь правила, можливо, якісь умови, а можливо і якісь дійсно перспективи? Ну, мені здається, перше, що оцінена наша робота творчих спілок по співпраці з редакційними колективами, по законодавчій сфері. Бо в першу чергу якраз це головні були підходи при прийомі до Європейської федерації журналістів. Зараз нам важливо послухати наших колег з Англії, з Франції, з Німеччини, їхні підходи, особливо в етичних питаннях. Бо в нас одне з ключових зараз питань і проблем, якщо не говорити про економіку, то те, що стосується етики нашої професії, а також трудові права. От якраз цілий день буде присвячено розмові про захист трудових прав, про професійні стандарти журналістики. Власне, а сьогодні уже є якась оцінка того, як працює українська журналістика? Оці стандарти, наскільки дотримуються сьогодні у вітчизняній журналістиці? І часто досить порушують питання і про кодекс честі журналіста. От, власне, наскільки потрібно сьогодні врегульовувати це питання? І який вплив або який контроль за цим питанням потрібен? Безумовно, потрібно врегульовувати. І от ми нещодавно переобрали новий склад комісії з етики. Володимир Павлович Мустовий обраний головою комісії з етики. Ми домовились про створення єдиного кодексу. До речі, раніше їх було там і 3, і 4. На найближчому пленарі спілка журналістів затвердить, у нас буде єдиний кодекс журналістський. Вважаю, що проблема ця стосується не тільки України. От нещодавно пройшов конгрес в Дубліні Міжнародної федерації журналістів. Після того, як прийшла економічна криза, стандарти дуже знизились. З'явилось те, що ми називаємо джинса, ну, вона в інших країнах по-іншому називається. Це не українська хвороба, це хвороба загальна світова. Безумовно, лікувати можна або підвищенням економічних досягнень, або робота національних комісій з питань етики. Є різні підходи. Є в Англії підходи, коли вона одержавлюється, коли входять державні чиновники і починає держава більше диктувати етичні принципи. Ми проти того. Ми вважаємо, що наша журналістські організації здатні самоорганізовуватись, і саме ми маємо в себе вирішувати, хто в нас порушує за стандарти, а хто ні. Норми будуть прописані так, що це будуть саме якісь стандарти, які варто дотримуватись, чи не буде запроваджено якоїсь, скажімо, елементів цензури? Ні. В зв'язку з тим, це саме про кодекс честі, чи можливо з елементами цензури? Ні, тут якраз саме важливий момент, можна будь-які кодекси писати, інструкції і так далі, але вони, якщо структура самоврядується, вони не будуть працювати, тому має бути погоджено
погодження всіх. Медіаринок має прийняти ці стандарти. І суддею мають бути от наші авторитети. Норми будуть більш декларативні чи обов'язкові для виконання? Декларативні. На жаль, тут прописати якось дуже чітко це неможливо. Єдине, що ми от пропонуємо, національна спілка і медіапроспілка пропонують впровадження національних прес-карт. Оце елемент, який допомагає ідентифікувати тебе в професії. І з другого боку, якщо ти її порушуєш, враховуючи, що крім якогось морального впливу ми не можемо якось впливати, то, скажімо, за досвідом у Франції можна вилучати чи призупиняти діяльність цієї прес-карти, наприклад, там на один день. Але це буде більше моральний фактор, про це будуть тобто писати. Тобто їх штрафні санкції запроваджуються? Безумовно. Але оце мають приймати якесь рішення члени комісії ЗЕТИКІ, до яких є повна довіра ринку. Тобто будуть відповідні індикатори, згідно яких будуть оцінювати роботу кожного із журналістів? Так, оце от якраз в кодексі планується вже більш-менш чітко виписати, хоча це знов-таки підкреслює, це декларація, в яких в рамках тої декларації треба дотримуватися. Рамки будуть розмиті, вони не будуть досить жорсткими? Неможливо, ми думали про це і дивились досвід наших колег з Німеччини, у Франції нема жорстких рамок тут. І продовжуючи європейську тематику в українській журналістиці, варто зазначити, що на початку березня делегація Національної спілки журналістів їздила до Брюсселя, Страсбурга на запрошення Ради Європи. От, власне, які зустрічі відбулися, які розмови, на що нам вказували, як говорили, як аналізували українську журналістику загалом? У нас було багато зустрічей в Страсбургу, в Брюсселі. Мали дуже відкриту таку двогодинну розмову з єврокомісаром паном Фюле, з єврокомісаром паном Еттінгером, зустрічали з президентом Європарламенту, говорили про ситуацію в Україні в цілому, свободою слова, говорили про основні тенденції медіаринку. Ну, хочу сказати, що ключове було запитання, яке нам звучало від наших колег, чи виконує Україна зобов'язання перед Радою Європи про роздержавлення комунальних і державних ЗМІ. Ну, як ми знаємо, зараз цей законопроект знаходиться на розгляді в Раді, ми очікуємо його, коли він буде проголосований. А, власне, як загалом в Україні сприймається ця перспектива роздержавлення засобів масової інформації? Наскільки вона є об'єктивно і на часі сьогодні ця проблема? Чи, можливо, до цього питання саме в Україні варто підходити якимось чином, ну, досить обережно, можна так сказати? Знаєте, однозначно не на часі зараз. Оце тоді, коли в 2005 році приймались добровільні, підкреслюю, зобов'язання про вступ України в Раді Європи, от тоді треба було проводити. Тому що тоді була набагато краща економічна ситуація, ми це пам'ятаємо, до кризи. Це не був рік перед виборами, як ми зараз, наступний рік буде складний політичний перегон. Це невдалий час проводити роздержавлення. Але є, на жаль, одна проблема. От зараз в зв'язку з тим, що затягнулось процес роздержавлення, прийняття законопроєктів, деякі, так хочу сказати, ділки виходять співзасновників, де є можливість забрати майно, забирають майно, де можливість забрати будинок редакції, забирають будинок редакції. От ми буквально щодня звертаємося до Генпрокуратури, і Генпрокуратура нас підтримує, ми зупиняємо цей процес. Але якщо це затягнеться, не буде прийнятий закон про роздержавлення от найближчим часом, чи не будуть визначити рамки, коли він буде прийнятий. Ми можемо залишитися, як і в 90-му році, коли така тиха приватизація пройде, і комунальні громади не будуть мати своїх видань. Тобто саме закон повинен встановити ті механізми, ті правила гри у цій сфері, і десь, можливо, навіть захистити засоби масової інформації від того, що вони можуть зникнути або не витримати конкуренції, фінансово не витримати навантаження, те, на яке них буде покладено. На наш погляд, той закон, який зараз знаходиться в парламенті, і який підтримує, що дуже важлива, більшість фракції, він захищає інтереси редакцій. Ми над ним дуже багато працювали разом з Держкомітетом з питань телебачення і радіомовлення. І він на сьогодні з соціальної точки зору, економічної точки зору, політичної, в принципі, захищає своє видання. А саме головне, буде проголосовано, я так сподіваюся, дворічний пілотний проєкт. Тобто 2 роки добровільне роздержавлення. Тобто в рамках експерименту як спрацює? Так, без цього неможливо, бо треба зрозуміти основні помилки, і ми під це маємо певну грантову підтримку ОБСЄ, де ми зможемо навчити, де зможемо проаналізувати ці помилки. 2 роки, от, ті, хто захочуть, а за нашими очікуваннями, ми думаємо, що це буде 50-60 видань, от треба пройти цей шлях. І тільки на 3-й рік проводити роздержавлення. Вважаємо, що досить мудре позиції закону прописані. Однією із ключових цінностей Європейського Союзу, власне, і у нас вже про це часто говорять, є свобода слова. От як аналізувалося в ході ваших зустрічей саме це питання і наскільки воно сьогодні для України є вагомим, зважаючи на Вільнюський саміт?
дуже важливий, і це ключове питання, які нам задають наші європейські колеги, це питання пов'язане з свободою слова. Ну, от якраз в Страсбургу ви запитували, нам звучало таке запитання, а чому Україна на 132-му місці в рейтингу свободи слова? Це «Репортери без кордонів» рік тому провели таке дослідження, якраз це ключове було питання. Так само, як і зараз, от буквально декілька днів тому, Інтерньюз надрукував рейтинги, і де ми займаємо теж там не саме цікаву позицію. Ну от я після того зробив такий експеримент, коли брали ми участь у Дублінському форумі Міжнародної федерації журналістів, я підійшов до цих колег з тих країн, які перед нами. А там країни були Алжир і Гондурас, де ми знаходились між ними от по рівню свободи слова. І поговорив з колегою, як в них розвивається медійна структура, як в них свободою слова. Ну, країна, в якій, яка знаходиться майже в стані війни, країна, де діє напівтака комендантська година, де редакторів можуть посадити в тюрму, ну це просто не можна навіть рівняти. Я не кажу, що якось там, які це мають бути параметри, якщо нас виводять в один рівень цієї Україну, то питання в мене до експертів. А хто ці експерти, як і за якими принципами вони рахують принципи свободи слова? Так само, як і останній рейтинг, який от проведено по країнам Східної Європи. Ну, не хочу зараз називати країну, але одна з тих країн, яка нас ніби випередила, це країна, в якій просто немає опозиційної преси. Тому головна претензія до цього рейтингу, що не прийнятий закон про роздержавлення. Ну, я перепрошую, закон про роздержавлення, якщо він буде прийнятий, ну це взагалі таке величезне досягнення серед країн Східної Європи. Тобто ви вважаєте, критерії оцінки не досить досконалі? Перша головна проблема, що ми не знаємо тих критеріїв. Вони мають бути розкриті. Ми маємо зрозуміти, по яким критеріям. За яким принципом? Безумовно, так. Друге питання, хто ці експерти? Вони теж не повинні ховатися від того, щоб розуміти, наскільки вони професійні раз і наскільки ці критерії виписані під ринок. Але от у мене є питання, як ми можемо рівнятись по рейтингу з країною, де йде війна і діють закони війни, або друге, з країною, в якої немає просто опозиційної преси. Як ми можемо від них займати позицію якусь нижче? Тобто це більш упереджена інформація, до неї ставитись потрібно сприймати, але не вважати її такою, не хотів би зараз основи нашої журналістики. Ну, не хотів би називати упереджено, спочатку треба зрозуміти, як же це рахувалося і хто це все рахував. А тоді вже можна зробити якісь висновки, але от на мій погляд, таке перше, що це несправедливо. Перед Україною, власне, будемо сподіватися, що саме в зв'язку з цим заходом, який буде проводитись у Києві, відкриються нові можливості і перспектива стати, війти до Європейської конфедерації журналістів. Але конфедерація, але з іншого боку, якщо говорити про глобальний світ, то українська журналістика вже давно в глобальному світі, і саме завдяки соціальним мас-медіа. От саме розвиток цього напрямку в журналістиці, він дещо змінює і стандарти, і стереотипи, до яких ми звикли, але з іншого боку, він не зовсім в правовому полі і, можливо, не зовсім врегульований. От що з цим напрямком і яка перспектива саме цього напрямку журналістики в Україні? Знаєте, якраз от в рамках конференції пройде і спеціальне пленарне таке засідання, конференція присвячена новим медіа, де будуть брати участь наші європейські колеги. Дуже багато тем, ну, починаючи з такої теми, яка зараз звучить на будь-яких медіасамітах, а чи от блогери, це журналісти, чи не журналісти, чи мають вони члени бути творчих спілок, чи не мають. Це дискусія не українська, це дискусія загальносвітова. Нові медіа, безумовно, все більше і більше завойовують частку ринку за рахунок і телевізійних каналів, і в першу чергу друкованих видань. Це фактор серйозніший впливу, з яким ми маємо співпрацювати, з яким, на мій погляд, ми маємо блогерів за спеціальними принципами приймати до спілки. Бо якщо ми цього не будемо робити, це тоді будуть створені свої якісь асоціації і невідомо з якими стандартами. Тут, як би це не було, вони будуть діяти за нашими стандартами, тими, які існують. От якраз елементи десь етики і, можливо, честі потрібно і запроваджувати для таких журналістів, адже дійсно там поки що межі і рамки настільки розмиті, що складно сказати, хто є журналістом, а хто дійсно працює за якимись своїми схемами. Ну, це якраз, якщо такий блогер хоче вступити в спілку, а в нас, до речі, в цьому році йде дуже інтенсивний прийом молоді і працівників інтернет-ЗМІ.
І якщо ж хтось захоче стати членом спілки, він в першу чергу має той єдиний кодекс підписати, власноруч поставити підпис, і він має його виконувати. Тобто оцінка своєї діяльності за ідентифікаторами. Безумовно, він тоді має дивитися і свою роботу порівняти з тими позиціями, які виписані в кодексі. Наша зустріч відбувається в переддень свята працівників радіо, телебачення і зв'язку. І, власне, оцей напрямок української журналістики на сьогодні повністю врегульований. І чи, можливо, проблеми ще залишились, які потребують врегулювання? Ну, проблем дуже багато. Ну, одна з таких ключових проблем, які буде суспільне телерадіомовлення, внесений законопроект. Багато дискусій, от навіть зараз, якщо по закону про роздержавлення більш-менш є єдина думка, ну, розходиться тільки в часі, коли це проводити, по суспільному мовленню є ще багато невияснених питань. Є серйозні проблеми, пов'язані з так званою таблоїдизацією, коли нема серйозних програм, а більше йдуть випуски шоу, різного програму. Ну, тобто специфікація. Ну, на мій погляд, це насправді відповідь медіагалузі на той запит, який дала нам суспільство, споживацького товариства. Вона таким чином відреагувала на це. Але орієнтир на попит тут не варто виправдовувати саме орієнтиром на попит. Ну, знаєте, це як ріка, яка йде, її не розвернути в іншу сторону, так воно виходить, так іде в всьому світі. Хоча от зараз хотів би звернути увагу, є цілий ряд таких серйозних тенденцій, коли в американських, в англійських виданнях звучить попит на серйозні аналітичні матеріали, на те, що можна почитати, а не просто відпочити, коли ти переглядаєш чи огортаєш якесь друковане видання. От на мій погляд, якраз зараз іде повернення суспільства. Це в всьому світі, коли зараз іде крах оцієї споживацької ідеології, то іде і запит на трошки іншу журналістику. До цього треба всім готуватись. Тобто і аналітика, і, можливо, десь змушувати думати, замислити і самим шукати, робити висновки. Мені здається, що наступає оцей час, коли саме на таку журналістику буде запит. Тобто не тільки на попит, а лише й на розвиток суспільної думки також. Безумовно. Олег Наливайко, голова Національної спілки журналістів України, був гостем нашої студії. Дякую вам за те, що прийшли, знайшли час завітати до нас. Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, якщо хочете більше знати про життя країни та події у Верховній Раді. На все добре.